приїхала сюди заради одного запитання. Яке не ставила вам жодна художниця? Артист, як автор, я постійно профільтровую в свідомості ситуацію довіри. Наскільки люди довіряють або не довіряють тому, що я роблю. У нас є діалог, тому що діалог єдиний має право бути. В перемовинах не перемагає ніхто, в діалозі можна домовитись.